Слава Україні! Героям слава! Що ж, подякую вам за гру, вітаю вас з перемогою. Що взагалі можете сказати про суперника? Йому вдалося нав'язати все ж таки в першому таймі якусь гру проти вас? Ну, суперник дуже достойно грав, дуже тактично, грамотно. Видно було, як вони оборонялись. Важко було взламувати цю їхню оборону. Вони знали, що нам потрібно перемагати і використовували це. Ну, тому що ми команда, яка стремиться за золоті медалі, хочемо перемагати кожну гру. Було, навіть якщо була ніща, можливо, це був би трохи закономірний результат. От, хоча у нас багато чого не залетіло в їхні ворота, у них також були моменти. Суперник гідний, я думаю, що він, якщо буде грати в тому ж складі і з таким настроєм, з такою підготовкою, вони заберуть очки у багатьох лідерів цього чемпіонату. Ну і всім нагадую, як завжди, допомагаємо ЗСУ, орків стає більше, треба більше вкладуватися. Всі працюємо на перемогу, щоб перемога була не тільки на полях, а і у наших ЗСУ. Всім бажаю мирного неба, ангелоохоронця. Дякую, вітаю вас з перемогою, слава Україні. Героям слава.